Вітаю! Ми у ритмі спорту. Сенсація у Херсоні, футбольна база для Вереса та золото Михайла Романчука на змаганнях в Угорщині. Про ці та інші спортивні події уже за мить. Готові? Ну то розпочинаємо! Кардинал вперше у своїй історії переміг Продексім. Більше того, зробив це у лігві суперника на майданчику у Херсоні. Рівняни тричі виходили вперед і лише наприкінці матчу забили гол, на який суперник не зміг відповісти. Рахунок матчу 3-4. Цікаво, що гра першого туру у Рівному закінчилася з таким же ж результатом. Правда, тоді перемогу святкували херсонці. Історична звитяга кардиналу. Дивимося. Від початку гри суперники обмінялися небезпечними моментами. Втім, першими відзначились рівняни. На 5-й хвилині В'ячеслав Кожем'яка відкрив рахунок. На 10-й кіпер рівнян був безсилим після удару Михайла Зварича 1-1. На 15-й хвилині Сергій Кравчук після комбінації розстріляв ворота херсонців. Той же Кравчук на 17-й хвилині не втримав Михайла Зварича, який відновив рівновагу на табло. На перерву лідерами в рахунку пішли рівняни. За 20 секунд до сирени Павло Концеба перехопив м'яча, обіграв захисника та пробив повз воротаря господарів 3-2. Вдвойні приємно те, що ребята все-таки повірили в те, що вони можуть обіграти чемпіона України. Тобто повірили в те, що все-таки кардинал ставить якісь високие задачи, не просто слова, то есть именно показали делом, что все-таки можем. Осталось только добиться стабильности и чтобы ребята вылаживали, выкладывались в каждом матче, вот так, как сегодня. На старті другої половини рівняни мали всі шанси розвинути свій успіх. Протягом 2 хвилин гри у більшості ворота Продексіма двічі рятувала поперечина, але м'яч у сітку так і не залетів. На 31-й хвилині Петро Шотурма пробив повз воротаря та оборонців і відновив паритет 3-3. У заключні хвилини гри Продексім пішов ва-банк, випустивши 5-го польового гравця замість воротаря. За 50 секунд до сирени рівняни зуміли перехопити м'яча, і Олександр Бондар точним ударом послав його у ворота суперника. Перемога Кардинал Рівне 4-3. Мы команда чемпионов, всегда играем на победу, с кем бы мы ни играли, поэтому 3-3 нас не устраивало, мы хотели выиграть. Команда Ігоря Москвичова довела, що їй під силу грати на рівних із лідерами. Також хочеться вірити, що ця перемога перервала прикру тенденцію програшів на останніх секундах. Завдяки звитязі у Херсоні кардинал одноосібно посідає 5-те місце. Лідерство за собою зберіг Продексім, другим іде Ураган. Одна позиція розділяє Енергію та Хід, які розташувалися на 3-й та 4-й сходинках. Відповідно, внизу турнірної таблиці «Сокіл» та «Детрейдинг». В 11-му турі кардинал вдома мав приймати івано-франківський «Ураган». Проте матч перенесли. Причина – спалах COVID-19 у таборі івано-франківського клубу. Нову дату матчу згодом визначить Асоціація футзалу України. Рівнянин поза конкуренцією. Михайло Романчук здобув яскраву перемогу на престижних змаганнях з плавання в Угорщині. У Будапешті на 3-му турі ECL зустрілися найсильніші плавці з усього світу. Михайло Романчук, який виступає у складі італійського клубу, на дистанції 400 метрів вільним стилем зумів показати найкращий результат. Час Романчука склав 3 хвилини 40 секунд та 8 мілісекунд. Українець залишив за собою двох іменитих суперників – росіянина Олександра Красного та японця Кацухіро Мацумото. Ця нагорода стала другою для Михайла за останні декілька днів. Раніше український спортсмен здобув срібло. Міську землю під будівництво бази. Поки що це лише мрія для рівненського Вересу, але перші кроки вже зроблені. Керівництво народної команди розробило макет футбольної бази. Її площа займає майже 4 гектари. Землю для втілення мрії вже знайшли, залишилося лише її отримати. А чи вдасться? Дивимося. Землю для Вереса народна команда просить ділянку у 4 гектари по вулиці Волинської дивізії. Тут футбольний клуб за власні кошти хоче збудувати футбольну базу. В першу чергу це 3 поля футбольних стандартного розміру. Одне з них йде штучне, стандартного розміру. І 3 маленьких розміру там 42x24. От. Має бути адміністративний корпус, в якому має знаходитися роздягальні, і там масажні, всі кабінети для відновлення. Наразі Верес у Рівному лише тренується на футбольному полі одного з університетів. Офіційні матчі команда грає у Млинові, а мешкає в готелі біля Квасилова. Життя на колесах, каже Віталій Андрущук, додаткове навантаження для футболістів. Так само вважає і головний тренер Юрій Вірт. Моя особиста думка, що без стадіона, без бази, нема
що робити в УПЛ. Має бути інфраструктура, має бути тренувальні поля. Землю Верес просить в оренду на 49 років. На останній сесії чинної каденції депутати це питання відправили на довивчення. За таке рішення проголосували 27 міських обранців. Питання було не так вивчено, щоб його розглядати, а буде розглядати вже наступна каденція. Не схотіли депутати займатися зараз, тому дали пас наступним депутатам. Ділянка, яку просить Верес, знаходиться в рекреаційній зоні. Будувати висотки там заборонено. Наразі у клубі чекають на рішення уже нової каденції міських депутатів. Вартість проекту поки що не розголошується. Так само не розглядається варіант будівництва бази за містом. Чи побачимо футбольні поля на вулиці Волинської дивізії, вирішить уже нова каденція депутатів міської ради Рівного. Футбольний клуб «Маріуполь» приїде у Млинів. Азовців із рівнянами звів сліпий жереб на стадії 1/8 фіналу Кубка України. Матч орієнтовно відбудеться 2 грудня на стадіоні у Млинові. Згідно регламенту, протистояння складатимуться з одного матчу. Наразі це перший офіційний матч для рівнян із командою з вищого дивізіону. До цього підопічні Юрія Вірта вибили із Кубка «Дніпро», «Альянс» та «Миколаїв». Після домашньої перемоги над агробізнесом Верес закріпився на 5-й сходинці турнірної таблиці. Дихають у спину рівнянам гравці ФК «Миколаїв». У команд однакова кількість очок по 14. Всього один пункт відділяє команду Юрія Вірта від потрапляння у трійку лідерів. Там продовжують знаходитися «Чорноморець», «Гірник Спорт» та «Волинь» із «Металістом 1925». Наступний матч Верес зіграє проти аутсайдера змагань футбольного клубу «Кристал». Матч відбудеться у Херсоні 31 жовтня. Старт о 14:00. Неприємна звістка днями прийшла із табору рівнян. Травмувався нападник Михайло Сергійчук. Під час тренування футболіст ушкодив меніск. Відомо, що його уже прооперували у Львові. Рівнянка Катерина Завадська не змогла пробитися до півфіналу турніру ITF в Туреччині. У чвертьфіналі Катерина програла росіянці Вірі Звонарьовій 4-6 та 1-6. Зустріч тривала понад 1,5 години. Оржівський ОДЕК поступився у першому матчі чвертьфіналу Кубка України серед аматорських команд. Сліпий жереб на цій стадії звів 2 фаворитів турніру, чого не вистачило оржівцям для перемоги у матеріалі. Далі. Команда ЛНЗ з Лебедина Кубок України серед аматорів завоювала у 2018-му. Для ОДЕКа цей трофей поки залишається недоступним. Обидва суперники є старожилами змагань і щороку їх відносять до фаворитів, але кубкова сітка звела їх вперше. Команда мені і, скажімо так, і на відео дуже сподобалась, а от зараз я подивився на зеленому полі. Добротно, дуже добротна команда. І грає в такі, знаєте, в силовій манері, не да. Більш на англійські команди схоже. Да? Ну і я скажу, що рівень команди дуже-дуже пристойний. Для ОДЕКа це 8-й матч за 18 календарних днів, що є дуже насиченим графіком навіть для професійних команд. Незважаючи на це, протягом усіх 90 хвилин на полі точилася рівна боротьба. Шанси забити були як в однієї, так і в іншої команди. Але свого моменту дочекалися саме гості. На 87-й хвилині затяжна атака, яка супроводжувалась декількома ударами, такі завершилось голом у ворота ОДЕКа. Навіть в час, що залишився, господарі могли відігратися, але матч так і завершився мінімальною перемогою гостей 1-0. Якби був нічийний результат, нічийний, то більш справедливо було. Але це футбол, тому я ще раз хочу подякувати хлопцям і налаштовую їх на виїзну гру. Тому що ще все попереду, дами програли, але є ще 90 хвилин і обов'язково ми їдемо боротися за результат. Півфіналіст цієї пари визначиться у матчі відповіді, який відбудеться у середу 4 листопада у Лебедині Черкаської області. На фінішну пряму виходить чемпіонат Рівненської області з футболу. В іграх 11-го туру між собою зустрічалися лідери турнірної таблиці. ФК «Садове» приймав оржівський ОДЕК. Гості без проблем обіграли господарів. Рахунок матчу 4-0. Навіть в разі сьогоднішнього виграшу я б все рівно віддав би перемогу у чемпіонаті ОДЕКу. Ну, сьогодні гра була тяжка гра, ми трималися один тайм. А підсумок закономірний. ОДЕК на даний момент в області сильніший по всім параметрам.
Поразкою ФК «Садове» сповна скористався ще один претендент щонайменше на срібло чемпіонату області. Коливань у Клевані розгромив гощанський аграрій 6-1. Ще в одній грі у Бугрині місцева Калина поступилася Случу 0-1. Млинівська «Іква» через фінансові проблеми не виїхала на виїзну гру у Здолбунів, тож «Локомотив» отримав першу перемогу в чемпіонаті. А «Ікву» автоматично знято зі змагань, тож в трьох турах, що залишились, їх суперникам будуть зараховані перемоги. У турнірній таблиці ОДЕК з кожним матчем наближається до прогнозованого чемпіонства. Березнівчани продовжують наступати на п'ятій трійці лідерів. Ключовим матчем при розподілі призових місць має стати протистояння у Садовому в 13-му турі 8 листопада, коли місцевий ФК прийматиме Коливань. Молодіжні команди «Регіни» та «Жіночий Бекарівне» здобули впевнені перемоги. І з ким змагалися та як складалася гра для дублерів – дивіться далі. «Регіна-2», складена з молодих вихованок рівненського волейболу, вийшла в лідери чемпіонату України у вищій лізі. В п'яти зіграних матчах команда має 100% результат. В іграх другого туру рівнянки у Кам'янському обіграли дублюючий склад «Прометея» 3-1 та молодіжку запорізької «Орбіти» 3-0. Найближчі ігри команда зіграє 14-15 листопада у Костополі і прийматиме «Южанку» з Миколаєва та «Фогланд» з Одеси. Головна команда «Регіни», яка знаходиться серед лідерів в найсильнішому дивізіоні країни суперлізі, 13 листопада у Рівному прийматиме Луцький Волинь-університет. Молодіжна жіноча команда БК «Рівне Оздюшор» здобула першу перемогу у вищій лізі чемпіонату України. Після стартових поразок від МОБІ з Броварів рівнянки у столиці обіграли збірну Києва ТНУ. Суперниці знаходились на першому місці турнірної таблиці зі 100% результатом у чотирьох матчах. В першій грі рівнянки перемогли 84-67, натомість в повторній поступилися 59-67. Наступні матчі команда проведе 2 та 3 листопада знову в Києві проти дублерок «Динамо НПУ». Міська брендліга з футзалу отримала нового чемпіона. Після трирічної гегемонії комфорт-сервісу золоті медалі вперше дісталися іншій команді. Хто виборов золото, а хто зупинився за крок до тріумфу – у матеріалі далі. Про те, що в брендлізі буде новий чемпіон, стало відомо ще на початку турніру, коли незмінний володар золотих медалей відмовився від участі в змаганнях. Головним претендентом називали рівний стандарт ДЮСШ-4, який не зіпсував авторитет місцевих знавців футзалу і упевнено виграв ці змагання. Срібло дісталося фіалці, в складі якої виступали багато гравців з колишнього комфорт-сервісу. На третій сходинці п'єдесталу переможців – дербі. Команда дербі, ми зібралися з ДЮСШ, в якому ми грали. Ще з дитинства. Зараз продовжуємо збиратися друзями, з якими ми росли, якби, з якими ми пройшли великий шлях і якби, стараємося підтримувати форму. І в даному віці продовжуємо приймати участь в таких турнірах. З кожним роком ми прогресуємо. Тобто в минулому році ми зайняли 4-те місце, в цьому році ми зайняли 3-те місце. Якби, з кожним роком ми прогресуємо і хочемо розвиватися. В індивідуальних номінаціях найкращим воротарем визнано Юрія Колодюка з рівня стандарт ДЮСШ-4, польовим гравцем Сергія Цвика з Хіміка, а найкориснішим футболістом – граючого тренера рівня стандарт ДЮСШ-4 Павла Дармовіса. Ніхто не голосував, а нагорода здобувалася в кожній з 9 ігор. Сергій Степанюк з 18 голами – кращий бомбардир змагань. Я радий, що все закінчилось, і ми не зупинились десь не з дограними змаганнями, а закінчили все так, як і мали в кінці жовтня перед стартом аматорської футзальної ліги Рівненщини. Через потрапляння міста до червоної зони старт аматорської футзальної ліги Рівненщини, яка від цього сезону матиме статус другої ліги чемпіонату України, відкладено на невизначений термін. В Києві у рамках шоу Ліги жіночого боксу команда «Українські левиці» здобула перемогу над командою дівчат збірної українських міст 4-1. За команду «Українські левиці» виступає представниця Рівненщини Тетяна Петрович. Дівчина у своєму поєдинку рішенням суддів перемогла Марію Сідую. На цьому у мене все. Займайтеся спортом, дивіться ITV та бережіть себе. На все добре, до побачення.